Привіт! Привіт! Ми команда HappyEcoWood, і мене звати Вадим. А мене Юля. Нашою місією є виробництво дитячих майданчиків та працевлаштування людей, раніше залежних, що змінили своє життя. А також це надання безкоштовних майданчиків багатодітним, малозабезпеченим сім'ям. Ми виробляємо наші майданчики з дерева та металу та фарбуємо їх сертифікованою екологічною чистою фарбою, яка не шкодить дітям та зовнішньому середовищу. Наші покупці дуже задоволені. Вони кажуть, що їх діти щасливі гратися на майданчику. Середня ціна наших майданчиків – 28 тисяч гривень, в які входить гірочка, пісочниця, столик та гойдалочка. Також ми розробляємо нові конструкції за бажанням маленьких шукачів пригод та їх батьків. Наші майданчики можна придбати по всій території України. Наші покупці – це сім'ї, що проживають в приватних будинках та дитячі садки. Ми хочемо, щоб наш проект допоміг людям самореалізуватися та діти отримали яскраві враження.